Сьогодні для більшості людей перегляд улюблених телепередач після робочого дня, на вихідних або у вільний час є найбільш звичною справою. Це займає по кілька годин щодня. Люди поєднують домашні справи або трапезу із переглядом телевізора. Наскільки це добре чи погано, ми вирішили запитати у наших краян. Тож, рухайтеся з нами! Цілий день. Да, цілий день робить. Цілий день працює. Ну, а плюси – бути в курсі всіх подій, новини знати. Дивимось. А ви можете собі уявити своє життя без телебачення? Мабуть, ні. Мабуть, ні. А чому? Для чого воно вам потрібно? Ну, є гарні програми. Нужно время і возле телевізора провести, звісно. Да, щось подивитися, якісь новини. Можете перерахувати там плюси та мінуси телебачення? Ну, плюси, быстро узнаєш новості, как бы все более-менее достоверно, и, в принципе, в курсе всех событий, сразу ты становишься. Ну, минусы, конечно, политическая это пропаганда, обстановка эта вся вот накаляется, людей стравливают. Новости смотрю в основном. Ну, із розвлекательної програми практично нічого. Ну, разве що Зеленського дивлюся. Спутникові дивлюся. В основному музикальні канали. Але за новинами Закарпаття я дивлюся, читаю активно. Спортивні новини різні. Люблю футбол, дивлюся різні матчі. В принципі, дуже шкода, що дуже мало у нас віддається телебачення спорту. Більше показують нам такі, в основному серіали дивляться люди. Кожному подобається щось своє. Сучасна людина витрачає на перегляд телевізора по кілька годин щодня. Це займає левову частку від вільного часу. Тобто життєдіяльність складається із трьох процесів – робота, сон і телевізор. Що дивляться наші краяни і чи знають, наскільки впливає це на їх свідомість – наші наступні запитання до них. Приносить користь, розуміти, що є в світі, що відбувається. А з негативних моментів що дає телебачення? Не дає негативні. Дуже погано впливає. Чому? Не знаю. Я коли послухаю, знаєте, про ці всі і ДТП, і всякі, знаєте, там убійства, і все, у мене на полдня настроєння попадає. Варто дивитися із-за того, що там висвітлюють ті моменти, які інколи ми не замічаємо в повсякденному часі. Ну, сказати так, для деяких людей у них міняється думка. А людина має право вибрати те, що вона хоче. Не можна однозначно сказати, що у телебаченні одні мінуси і немає плюсів. Адже воно розширює кругозір, допомагає відключатися від буденних турбот, та й до того, що воно безкоштовне, на відміну від інтернету, за який користувач змушений платити. Тому дивіться телевізор просто, робіть це в міру.